коли сідає сонце, команди потрапляють до парку атракціонів «Я – герой». 9 надскладних дистанцій, що можуть як здійснити, так і зруйнувати мрії наших учасників про перемогу. Кожного тижня дві команди проходять три випробування, які обираються комп'ютером навмання. Ще два – парк юрського періоду та підкорення хмарочосу – є обов'язковими щотижневими дисциплінами. На першому етапі випробування парк юрського періоду команди мають подолати рухомі колоди. Гравці не можуть торкатися ногами землі, і в разі порушення цього правила дистанцію потрібно пройти спочатку. Після колод на команди чекають сітка та басейн з платформами. Платформи рухаються вверх та вниз, а також можуть привертатися навколо себе. Далі бігові доріжки, на які гравець має хоча б один раз наступити. І нарешті підвісний місток. Перемагає команда, яка першою збереться на фініші у повному складі. Панове, триває шоу «Я – герой». Між силачами та тренерами триває двобій не на життя, а на 1 кілограм золота і звання героя. Парк атракціонів нашого шоу зустрічає героїв першим атракціоном. Традиційно це парк юрського періоду. Один з тих етапів, який не кожній команді вдається пройти у повному складі. Чи справляться з поставленою задачею наші учасники, ми побачимо за кілька хвилин. Вони вже готові? 3, 2, 1. Вперед! Титанів у парку юрського періоду розпочалась на дистанції силач Ярослав Василенко і тренер з підводного плавання Анатолій Пономаренко. Ярік вже на сітці. Ярослав Василенко – чемпіон України з самбо та призер чемпіонату світу з сумо. Зайвої ваги немає, вміє влучно стріляти. Проте це не заважає йому боятися жуків. Втомився від змагань та чомусь вирішив, що зможе відпочити на шоу «Я – герой». Погляньте, як він йшов і як він впав. Ліха, як сказав би на моєму місці хтось інший, північно-східніше живучий. Так, обидва гравці зараз відзначаються одним цікавим, але неефективним словом. Воно називається «поспіх». Куда? Ні. Давай назад в воду. Толік і Ярослав дуже стараються, але поки що це не дає результатів. Навіщо так поспішати? Ну, реально, без підготовки просто виходять і вперед, як танки, як термінатори. Ну, ви ж тренери, ви ж силачі, у вас ж має бути аналітичне мислення. Ну, тим не менше, ця система спрацювала для Ярослава. І поки Толік ще на платформах, Ярік вже на підвісному містку. Анатолію відверто не вдається побороти платформи. Рекомендація вилізти і дати дорогу іншому не почута. Тим часом перший червоний фінішує на дупу, але це аж ніяк не применшує його заслуги перед командою. Ну що, сложно? Мокре. Так, мокре і сложно – це різні речі. Круто, сложно. Толік Пономаренко, тренер з підводного плавання, виснажений рідною стихією. І нарешті він сходить з дистанції. Стартуватиме капітан команди Артем Козяр. Артем Козяр – капітан команди, майстер спорту з боксу та кікбоксингу. Тренує в фітнес-клубі чоловіків, жінок та дітей. Мріє завести своїх власних, аби тренувати у фітнес-клубі. Артем дуже впевнено просувається вперед і практично без зайвих проблем наздоганяє Катю Каштанову, яка з першої спроби не взяла грибочки і вже мокра повертається на старт. Саме цієї ділянки, найважчої ділянки парку юрського періоду. На пальцях двох рук можна порахувати людей, котрі за всі 14, уже станом на сьогоднішній день, 14 ігор шоу «Я герой» пройшли це випробування сухими. Господи, вона дуже сильно вдарилася плечем, здається, об основу цього гриба. Ні, мені так здалося. Тим часом
Артем показує, що він справжній капітан. Без зайвих емоцій, без зайвих писків, звуків і так далі. Пройшов успішно дистанцію, фінішував і таким чином відіграв те відставання, яке для команди зробив Толік Пономаренко. Але я б не розслаблявся, Толік все одно в кінці йому ще бігти. І психологічне навантаження, яке додається після того, як ти з першого разу не проходиш, то щось страшне. Тим часом у нас Віка Соловйова доганяє вже другий гравець команди синіх нашу силачку. О Боже! Соловйова з розгону напоролася грудною кліткою на гриб, відштовхнута, вдарилася, здається, плечима. Це ще добре, що не шиєю, а в бортик. Соловйова в басейні, Каштанова може зараз нарешті з 12-ї спроби вдасться дійти до бортику. Ну, давай. Давай. І вона молодець. Їй це вдається. Вона випереджає Соловйову. Каштанова вже на підвісному місточку і знову фора. Знову фора. Силачі йдуть попереду. А тренерам залишається тільки ось так в розкаряку висіти на грибочку. І нічого тут не зробиш. Якщо Віка зараз повернеться на старт і дасть дорогу комусь своїх, то це взагалі буде великий трабл. Антон Злобін стартує завдяки тому, що Катя вже фінішувала. Мейкап потяг. Тим часом Артем Козір, капітан, уже підказує своїй напарниці, як краще проходити дистанцію, але сил вже не залишається. Віка Соловйова сходить з дистанції. І мститися за команду, мчати вперед буде Андрій Мартинов. Це саме той чоловік, який так красиво луксував суперників молотом на першому конкурсі. Андрій дуже прутко пішов вперед. І заплутався. Втрачає дорогоцінні секунди. І Антона він вже не наздожене. Антон вже на підвісному місточку. Панове, цей етап парк юрського періоду – це етап силачів. Тренери програють вчистую з тріском. Молодець, Антон. Чому всі падають на грибах на платформах катання? Не знаю, може, немного повезло. Яку тактику вибрав? Як ти пройшов гриби? Переповзав з кожного, з першого на вторий. Змія. Ну, отлично, красавчик. У нас вже і того, у нас троє, у них поки один. Так, а що у нас Андрій? Ні. Якось так Андрій стрибав на цей парапет, ніби не хотів туди дострибнути. І тим часом, коли він займає знову в чергову позицію для атаки грибів, його вже наздоганяє Аня. Андрієві відверто не вдається закріпитися на платформі. Мужчина габаритний, сила є, а от якось це все оформити в спритність не вдається. Синєльникова так само зараз більше на жабу подібна. У хорошому сенсі цього слова. Ну, знаєте, коли жабка так висить ніжками, метеляє в повітрі. На цю дівчинку, по-перше, вона красива, так і не скажеш. А по-друге, не рекомендую до неї так говорити, можна залишитися без зубів. Ну, може, зараз. Мартино. Камон, всі дивляться, ти ж чемпіон. Я не знаю, чого він вичікує. А от чого він вичікував, от він чого вичікував. А красава. Ну що, впаде з містка чи ні? Ставлю 5 гривень, що впаде. Здається, я програв шеф-редактору. Я думав, такий великий неповороткий мужчина обов'язково навернеться з такого місточка, який під ногами ходить ходуном. Все. Андрій закінчує і пішов вперед Саша Погодін. А Анечка Синєльникова у нас досі на платформі і якось так приречено вона на ній виглядає. Як вона збирається атакувати підмісток от з такої позиції, я не уявляю. Ну от. Але ні, дивіться! Ай, красава! Ох же ж недооцінює Сережка цю дівчину.
Молодець, виривається вперед, нарощує перевагу своєї команди. Погодіну її не наздогнати, хіба дуже постарається. Анічка, чого ти чекаєш? Вперед, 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 доганяє. А, який це адреналін, панове. Я не знаю, чи може телевізійна картинка передати ті емоції, які вирують там. Коли кожна клітинка кожного учасника прагне перемогти. Коли якась невдача сприймається як щось таке, що ще гірше в житті не бувало. Але погляньте, який молодець. Все-таки Саша Погодін, на якого я нарікав, коли вилітав перший гравець Володя, що варто було Погодіна вигнати. Погодін виправдовує аванси, покладені на нього. Красавчик, шикарно пройшов, ногу тільки не підверни. Саша Артеменко проти Анатолія Пономаренко. Силачі проти тренерів. Синхронно забігають на сітку, і видається мені, що Саші Артеменку тут буде важче, ніж супернику Анатолію, тому що, по-перше, у Саші кілограм 120 небитої ваги, а це не найкращий помічник у подоланні цих грибочків. Зафіксуватися буде тяжко. Зараз найголовніше, щоб наші ребята, які не пройшли, щоб вони щось пробіжали, все-таки оказались теж тут. Анатолій вже знає, чого боятися на цій дистанції. Він же один раз спробував пройти. Ось цей атракціон не вдалося. Змок, підсок, подумав. І дивіться! Сходу проходить. Проходить одразу. Старається. У нього мега задача. Йому потрібно зробити розрив між учасниками якомога меншим. І от зараз він за кілька секунд буде фінішувати, і тоді остання учасниця синіх стартане, і в неї будуть всі шанси обійти ось цього великого, доброго, проте дуже неповороткого мужчину. Вікторія. Вікторію завертають, вона знову порушує правила, виходить на старт атракціону. Саша розуміє, що в нього проблеми. Але він виглядає дуже спокійно. Може, в Саші є план? Може, він як паспортує Вільям Фок, ті, що світ за 80 днів облітали. У вас є план, містер Фікс? О, так, в мене є план. У мене є 5 планів, у мене є навіть 10 планів. А в Саші один план. Як голову не розбити об ці гриби? Вірніше, об те, на чому вони рухаються. А що йому залишається робити? Посміхається. Він залишився один, позаду нікого немає. Фактично він як панфіловці. Позаді Москва, все, нікуди не втечеш. А от і вона. Hi guys! Каже Вікуся і долучається до ось цього фрік-шоу. Двоє людей, яким найважче подолати ось ці гриби. Віка знову в воді, Саша на останній платформі. Тепер він придумав нову схему, як пересуватися по цих грибочках. І ця схема працює! Гей, здоровило! Публіка в істериці, всі аплодують, але Віка цього не чує. Тому що вона падає в воду, вуха в воді, очі в воді, ніс в воді, вся в воді. Треба старатись, як-не-як, кілограм золота. Главное, чтобы он пробежался по дорожке, потому что если он не сделал этого, давай, могут наказать. Давай, давай. Саша Артеменко завершує змагання і виборює перемогу для своєї команди. Силачі вміють танцювати і так. Віка сходить з дистанції. Чиста поразка тренерів. Захочешь жить, не так раскорячишься. Ну, я чуть-чуть ушибла, сначала болела, сейчас уже не чувствуется. Потому что острое спасение? Нет, не острое, просто основание грибка, который движется металлически. Я сама неудачно первый раз упала, как-то вовнутрь, ну, под грибов как бы. И поэтому такая, думаю, ну, вылажу, сразу смотрю, что там ни рассечения, ничего не было. Ну, ничего, мне это не мешало, просто я говорю, что руки устали. В процессе игры выработали свою тактику и... Я хочу трішки втрутитися у вашу розмову, оскільки команда зараз говорить про переживання. Дуже хотілося